Маємо все, так. 15-річна Мар'яна Турбало вже закінчує школу і паралельно займається у регіональному відділенні «Сузір'я», що діє при обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Зірками і галактиками знайома з раннього дитинства. Її науковий керівник – її ж батько. З ним Мар'яна вникнула у структуру галактик. І ця робота на всеукраїнському колоквіумі школярів «Космос. Людина. Духовність» виборола друге місце у секції «Космос у лабораторії». Це була одна із найчисленніша секція у даному конкурсі. І, звичайно, конкуренція була досить великою, оскільки були представлені роботи із гуртків, які працюють при космічних обсерваторіях, із центру ракетобудування. Журі відзначило новизну цієї роботи, оскільки я запропонувала метод математичного моделювання для множин, що мають форму спіралі. На цьому ж колоквіумі побував і Василь Бачук. У секції «Крізь простір і час» хлопець презентував власне дослідження, як можна змінювати орбіту космічного корабля. Адже Василь добре знайомий з усіма моделями кораблів і їхніми характеристиками, тож взяв і точно розрахував можливості руху свого судна і цим підкорив бородатих науковців. Я досліджував способи того, як змінювати орбіту корабля. Але корабель повинен мати протяжну форму, дуже довгий повинен бути. Для того, щоб... Тому що сила, яка діє на протяжний корабель, відрізняється від тої сили, яка діє на матеріальну точку. І саме цим я здивував членів журі, які були присутні на колоквіумі. І завдяки тому, що я підтвердив все це розрахунками своїми, вони присудили мені перше місце. І хоча рівненський гурток «Сузір'я» не діє при космічній обсерваторії чи центрі ракетобудування, можливості для самореалізації наукових досліджень та самовираження творчої молоді тут вдосталь, запевняють їхні наставники. В нашому центрі працюють різноманітні творчі об'єднання, починаючи з початково-технічного моделювання. Далі вже діти вже в старшому віці, припустимо, можуть приходити до нас на творчі об'єднання, ракетомоделювання, авіамоделювання, космонавтики, винахідників та раціоналізаторів, де вже вони більш поглиблюють свої знання в області вивчення космосу, різноманітних їхніх процесів там. І, відповідно, вже вони більш детальніші і гарніші, і моделі можуть представити нам на ці конкурси. Найкращі роботи відправляють на всеукраїнські конкурси. Дослідження талановитих дітей друкують у спеціалізованих виданнях. Це, запевняють у центрі, дає шанс вихованцям «Сузір'я» бути поміченими і продовжувати власні дослідження космосу. Ольга Міхньов, Володимир Захаров. Новини Рівного.